Як ви знаєте, декілька днів тому стався акт вандалізму щодо скульптури Лаокоону. Було відірвано декілька пальців від кінцівки одного з синів славнозвісного міфічного героя. І протягом цього тижня ми опрацьовували цей інцидент. У нас є звернення до поліції, звернення до нашого центру 077 відеоспостереження щодо надання інформації про тих, хто скоїв цей акт. Крім того, ми залучили небюджетні кошти для того, щоб провести на теперішній час відновлюючі роботи. І сьогодні ці роботи якраз розпочалися. Також протягом останніх двох тижнів ми наголошували на те, що потрібно додаткове відеоспостереження на цей об'єкт, як знаковий об'єкт, який постійно намагаються вандали пошкоджити. І досягли домовленості з центром 077 з приводу того, що сюди буде направлено окрему камеру, яка буде постійно спостерігати за цим об'єктом. Також були досягнуті домовленості щодо деяких інших об'єктів, які у нас доволі часто підвергаються нападам вандалів. Це і колонада, це і діти Жабеня, тобто знакові об'єкти, які є точками туристичної привабливості. Це буде здійснено протягом цього року, і ми сподіваємося, що вже найближчим часом ці знакові об'єкти будуть додатково під оком наших правоохоронців і під оком відеоспостереження. Щодо робіт, які проводяться, як ви знаєте, за минулих реставрацій кінцівки були замінені на композиційні матеріали. Ми все ж таки розглядаємо найближчим часом варіант відновлення кінцівок у мармурі. На теперішній час це ці матеріали, які використовуються, це дають можливість зробити роботи за два дні, наростити ці втрачені пальці і відновити естетичний облік самої скульптури. Чувак, ты думаешь, что это фигня, ты цепляешь.